Приблизно 12:30 проспект Степана Бандери у Тернополі. Водій автомобіля BMW зупиняється перед пішохідним переходом, аби пропустити пішохода. У тому ж напрямку руху позаду водій Range Rover, розповідають інспектори ДАІ, не розрахувавши швидкості, вдаряє BMW. Та від сили удару виїжджає на пішохідний і травмує неповнолітнього. Саме так, за попередніми даними ДАІ, трапилась аварія. Автомобіль Range Rover їхав по путньому напрямку за автомобілем BMW. BMW зупинилося перед пішохідним переходом, щоб надати перевагу в русі пішоходам. Водій автомобіля Range Rover, не вибравши безпечної швидкості, не встиг загальмувати і зупинитися, вдарив водія автомобіля BMW, вдарив він по інерції, переїхав через пішохідний перехід та допустив наїзд на пішохода неповнолітнього 96-го року народження жителя міста Тернопіль, який в даний час переходив проїзну частину дороги. Зі слів Миколи Ігначенка, хлопець травмований несерйозно. Після надання допомоги медиками швидкої потерпілий від госпіталізації відмовився. Щоб уникнути трагедії на дорозі, працівники Державтоінспекції Тернопільщини вкотре закликають як водіїв, так і пішоходів бути обережними та дотримуватись правил дорожнього руху.